Всередині нас живе дитина, яка робить вибір. Або терпіти, або робити, як ти хочеш. В Інстаграм я показала одне відео, на якому я, так знаєте, в сніг, як от в дитинстві, ти йдеш, ти бачиш цей сніг, і ти хочеш туди впасти. І одна жінка мені написала: ризиковано. Погоджуюсь, було ризиковано, але була оця дитяча хотілочка зробити так. Адже колись я, будучи дитиною, хотіла так зробити. Але поруч були батьки, вони мені забороняли так робити. Звичайно, вони турбувалися про мене. Але я в цей раз довірилась цій внутрішній такій чуйці, знаєте, оцій інтуїції, довірилась Богу, кажу: Боже, я сподіваюся, що там лише сніг, і я отримую ці класні відчуття. І я це зробила. Звичайно, я потурбувалася про свій хребет, я обережно це зробила, зі свідомим станом і відношенням. Але що я отримала? Реально, я отримала радість.